На громадянську мережу «Опора» тиснуть, її представникам погрожують. Про це заявила голова правління «Опори» Ольга Айвазовська. Як цей тиск пов'язаний з позачерговими виборами у Харкові, будемо говорити у розмовній студії. Сьогодні головне. Я Валерія Гицько, жестову мову перекладає Тетяна Охріменко. Наступного дня після позачергових виборів Харківського міського голови, тобто 1 листопада, спостерігачі громадянської мережі «Опора» виявили розбіжності у протоколах одразу на 10 дільницях. Усі виявлені зміни були на користь кандидата Терехова. «Опора» звернулася із заявою до поліції і зі скаргами до міської виборчої комісії. Учора, 2 листопада, голова правління «Опори» Ольга Айвазовська повідомила, що на громадську мережу почався тиск. І пані Ольга з нами на відеозв'язку. Доброго дня, вітаю вас. Доброго вечора вас, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, що саме ви називаєте тиском? У чому проявляється те, що почалося? По-перше, це певні заходи дискредитації організації, тому що з боку однієї політичної групи, яка, в принципі, має відношення безпосередньо до кандидата пана Ігоря Терехова, лунали заяви публічно під час брифінгів про те, що наших спостерігачів начебто не було на тих дільницях, з яких ми оприлюднюємо відомості протоколів. Втім, звичайно, це не відповідає дійсності. І друге, це велика кількість комунікацій, а сьогодні вже і повідомлень засобів масової інформації про якісь анонімні джерела, які стверджують, що організація не працювала щодо спостереження, що вона співпрацює з якимось кандидатом і таке інше і тому подібне. Це все не відповідає дійсності, це спроба нанесення репутаційної шкоди результатам роботи організації, яка ефективно і добре виконала свою роботу як непартійна, позаполітична, спостережна моніторингова місія. Учора під час брифінгу про те, що опори не було на дільницях, де виявлені розбіжності у підрахунку, заявляла Вікторія Категородська, очільниця міської організації партії «Блок Кернеса Успішний Харків», яка висувала кандидата Ігоря Терехова, уточнюю для наших глядачів. А також ви писали про те, що на своїй сторінці у Фейсбуці, що телефонують з погрозами. Хто саме вам телефонував і що кажуть? Ну, по-перше, нам телефонують начебто представники дільничних виборчих комісій, які стверджують, що ми там були, до речі, дуже заважали працювати, вели фото-відеозйомку, але проводили моніторинг і скринінг всього виборчого процесу дня підрахунку голосів тому, які у нас до них вимоги, і що це недобросовісна поведінка. Натомість, тобто вас звинувачують у недобросовісній поведінці, в тому, що ви заважали, так? Одна група говорить про те, що нас не було, знаєте, це Путін, але в інший бік. Тобто нас там ні, ми там були присутні, в нас є відео, фото, докази, факти присутності наших спостерігачів на цих дільницях, але нас відволікають, по суті, від юридичного процесу, тому що визначено законом термін для звернення зі скаргами до відповідних виборчих комісій або до суду в разі виявлення порушень. Що ми зараз і робимо? Натомість ми змушені реагувати на неймовірну кількість фейкової інформації про організацію. До речі, ваші харківські медіа, в тому числі телеканали, поширюють цю інформацію дуже активно, розміщують нас начебто на прес-конференції спільної з паном Добкіним, з якогось дива інформують про те, що ми в його інтересах подаємо до суду і таке інше. Я не хочу бути джерелом розповсюдження у вас в ефірі цих фейків, але ключові речі зводяться не до того, що немає розбіжності в протоколах, а до того, що організація не працювала в рамках спостережної місії, що неправда. Тому ми перше звернулися зі скаргою вже вчора до Центральної виборчої комісії. Ми зараз, розуміємо, пані що зараз не приймає рішення про скаргу. Хочу окремо запитати. Давайте завершимо про тиск. Телефонують і тиснуть лише до центрального офісу. Чи страждають також регіональні представники у Харкові, спостерігачі? Ну, скажімо, крім того, що відбувається у вас в медіа і в соціальних мережах, в нас була пряма погроза одному зі спостерігачів. До цієї людини, я не буду називати ні ім'я, ні стать, станом на зараз, в приміщенні територіальної комісії підійшли люди і сказали, що їм ще жити в місті Харкові. Я вважаю, що це пряма фізична погроза, крім тої репутаційної шкоди, яку намагаються в ЗМІ нанести нашій організації. Ми кілька днів запрошуємо до нашої студії координатора громадянської мережі «Опора» на Харківщині Миколи Зінченка. Він говорить, що він дуже зараз зайнятий саме поданням скарг, зібранням документів, перевіркою документації і так далі. А за вашу інформацію, чи чиниться тиск на нього безпосередньо, наскільки суттєвим є цей тиск і наскільки він заважає роботі?
Звичайно, це заважає роботі. Почитайте коментарі в тих самих соціальних мережах. Я, знову ж таки, я не хочу розповідати, що саме пишуть люди, або що пишуть у вас у ЗМІ, тому що це буде виглядати так, що я є джерелом розповсюдження цих фейків. Я цього робити не буду. Це комунікаційні речі станом на зараз, і організація медіа, кампанії чорного піару проти неурядової організації. І крім того, я вам повідомила, що була пряма заява з приводу того, що людині жити в місті Харкові. Мені здається, що це вже натяк на певні фізичні перспективи тиску, які озвучені прямо. Чи зверталася ваша організація або члени вашої організації громадянської мережі «Опора» і до кого з приводу саме погроз і тиску? Чи поки ви ще не зверталися до поліції? Наше завдання, і я вважаю, що станом на цей момент нам треба працювати з виборчою документацією, тому що є строки, визначені законом. Нас намагаються зараз відволікати від цього процесу, щоб просто не чинити юридичних дій. Кожна скарга підкріплюється неймовірною кількістю додатків, підписів на кожній сторінці, і це займає час, це юридичний процес. Чомусь ніхто з кандидатів, суб'єктів виборчого процесу, інші організації не чинять цього, і станом на зараз виглядає так, що «Опора» єдина організація, яка хоче дійсно довести процес до кінцевого результату. А саме, якщо є заяви про фальшування, а ми маємо на руках докази, то ми повинні, як повноцінна спостережна місія, ці докази задокументувати і передати відповідні органи. Ми це вже зробили в поліцію, ми це вже зробили, окремі скарги пішли на ЦВК і на територіальну виборчу комісію, і ми зараз готуємо скаргу до суду. І це все юридичний складний процес. Учора Микола Зінченко, харківський координатор вашої мережі, повідомив, що звернувся зі скаргами до, зокрема, окрім поліції, Харківської міської територіальної виборчої комісії, поскаржився на Основ'янську та Новобаварську виборчі комісії, саме в цих районах і виявили розбіжності. Йдеться про 467 голосів. І «Опора» наполягає на тому, щоб рішення про визнання Терехова обраним міським головою скасували як протиправне. Якої реакції ви чекаєте від комісії і коли комісія має щось відповісти або зробити у відповідь на вашу скаргу? Комісія, напевно, буде засідати в крайні строки. Ймовірно, це відбудеться наприкінці тижня. Я вже читала заяви окремих членів про п'ятницю, але я не можу стверджувати. Будемо дивитися, як розвиватиметься ця ситуація. Питання в невизнанні результатів. Територіальна міська виборча комісія дуже швидко прийняла рішення про оголошення результатів. Відповідно, зараз іде процедура оскарження окремих етапів, тому що є етап ДВК, є районні територіальні виборчі комісії, є міська територіальна виборча комісія. Ми звернулися в міську ТВК, тому що вона, по суті, є джерелом інформації про те, що все добре, а все не добре, просто скарги дійшли до неї в першу чергу. Далі ми звертаємося до районних територіальних виборчих комісій, і ми не очікуємо від ТВК насправді жодних, по суті, рішень. На нашу користь, це саме спроба розібратися, бо ініціювати повторний підрахунок на тих дільницях, де виявлені розбіжності. Ми очікуємо, що нам відмовлять, не задовольнять цю скаргу, і ми з чистою душою звертаємося до відповідного суду. Вимога ключова – це встановити факт розбіжностей, провести повторний підрахунок на тих дільницях, де виявлено розбіжності. Але для цього потрібно, звичайно, переглянути рішення про оголошення результатів, тому що результати оголошені міської ТВК без того, що встановлені всі обставини події, про які ми говоримо з понеділка. І оприлюднюємо відомості, зокрема, протоколів з розбіжностями тощо. Я нагадаю нашим глядачам, що за результатами, оприлюдненими міською територіальною виборчою комісією, кандидат Ігор Терехов набрав більшість 50,66% голосів виборців, які взяли участь у виборах. Таким чином він переміг у першому турі, і, власне, ціною першого туру було 66%. Про що йдеться? Ви вважаєте, я говорю про те, що ви вимагаєте визнати рішення про визнання Терехова обраним міським головою протиправним і скасувати його як протиправне, тому що про це написав Микола Зінченко на своїй сторінці у Фейсбуці. І ви вважаєте, що для того, щоб зараз переглянули це рішення, у вас достатньо підстав юридичних? Перше, визнання рішення про оголошення результатів протиправними стосується базової основи – це розбіжності в протоколах. Так, це одна з чотирьох вимог, остання з них.
Наша ключова вимога – встановити факт цих розбіжностей. Для цього потрібно провести повторний підрахунок голосів. Станом на зараз ТВК оголосило результати, зазначені вами, 50,66. Наш паралельний підрахунок голосів показав 50,06. Це означає, що навіть в межах тих даних, які є в нас, вибори відбулися. Але факт фальшування не може бути поза увагою суспільства і не може в будь-який спосіб бути проігнорованим громадянською мережею «Опора». І нагадаємо, що ви ввели паралельний підрахунок голосів на 220 дільницях, а всього їх було 605, тобто третину дільниць ви охопили своєю увагою. Перше, паралельний підрахунок голосів ведеться в межах статистичної вибірки. Ці дані є репрезентативні для всіх дільниць. Так само, як проводиться соціологічне опитування в межах всієї країни, де майже 39 мільйонів виборців, але опитують 2200 людей. Втім, ми не опитуємо, відбувається вибірка в межах цього поля понад 600 дільниць, вона припала на 202 дільниці, і там ми проводили паралельний підрахунок, тобто у нас є документи, а не опитування людей на руках. Тому я можу стверджувати, що дані ППГ є репрезентативними. Цей метод ми використовуємо на парламентських, президентських, місцевих виборах. І неодноразово в Україні його проводили з 2010 року. Тому 220 дільниць – це вибірка в межах міста Харкова, де зібрані всі документальні базові речі. І ми можемо стверджувати на цій підставі, на цій основі, що дані 50,06% є репрезентативними для всієї громади. Повертаючись до теми вчорашнього брифінгу партії «Блок Кернеса Успішний Харків», і під час цього брифінгу довірена особа кандидата Терехова Олексій Менів сказав про виявлені вами порушення, я процитую: «Якщо б воно мало якийсь масовий характер, системний характер, тоді можна про щось говорити на користь одного чи іншого кандидата. А такі поодинокі казуси не можуть спотворити результатів виборів». Як оцінюєте таку заяву офіційного представника кандидата і юриста? Ну, як заяву заангажованої особи, тому що він є представник конкретного кандидата. Відповідно, він захищає його інтереси, а не інтереси в даному випадку громади на чесні і вільні вибори. Відповідно, навіть по стандартам європейським, до яких ми маємо безпосереднє відношення, які використовуємо і в межах реформи виборчого законодавства, оцінки виборчих процесів, немає порогу лояльності до фальсифікації. Навіть якщо вони відбулися на декількох дільницях, цей факт має бути задокументований, встановлений, а винуватці понести відповідальність. Станом на зараз ми оприлюднили розбіжності по 10 дільницях, але їх є більше. Відповідно, ми по ходу будемо оприлюднювати наступні відомості найближчим часом. А звідки у вас інформація, що більше розбіжностей? Тому що до нас надійшли протоколи, задокументовані від наших колег. Ми працювали по районам з окремими даними і дійшли руки до тих районів, де протоколи виявили теж розбіжності. Тобто ви виявили іще розбіжності, але поки що про них ви не оприлюднювали результати, да, свого дослідження? Ми сьогодні це вночі виявили. Ви маєте розуміти, що організація – це не є штаб якоїсь партії, це не є вся харківська міська влада. Це не урядова структура, і в нас є 5 юристів, в нас є енна кількість спостерігачів, і є обмежений людський ресурс для того, щоб працювати швидше, ніж всі кандидати в сумі, які програли, але, на жаль, не спромоглися на жодні юридичні адекватні дії. Кандидат Добкін подав, якщо не помиляюся, зараз 132 позови до суду, штаб кандидату. Я не знаю про 132 позови. Станом на зараз територіальні комісії комунікують, що в них скарг немає. Говорити про позов до суду Добкіна, його треба запитувати безпосередньо про цей позов. Я про нього нічого не знаю. Ні про Добкіна, ні про цей позов. Ви подали скаргу до Центральної виборчої комісії, ви вже починали про це говорити, і за вашими словами, я цитую зі сторінки вашої у Фейсбуці, в порядку інформування, тому що суспільство вимагає скарг. І ви написали, що Центрвиборчком не прийматиме рішення по суті питання. Що означає це в порядку інформування, з якою метою, що це може дати?
Ну, перше, коли ми почали оприлюднювати відомості про розбіжності, отримали інформаційну хвилю, що якщо опора заявляє, вона повинна викладати матеріали. Це правда, це факт. Ми виклали протоколи, частину з них. Потім ми отримали реакцію, що якщо ви виклали, вони можуть бути вами намальовані, подавайте скарги. І ми вирішили, прийняли політичне рішення всередині організації. Політичні рішення приймаються не лише політичними структурами. Іти до кінця і фактично звертатись до всіх інституцій, які мають хоч якесь відношення до виборів, в тому числі Центральну виборчу комісію. Так, вона не може юридично діяти, але в неї на руках зараз скарга з описом всіх даних, з доданими копіями протоколів з розбіжностями, актами прийом видачі цих протоколів, тому що коли кажуть, що ваших спостерігачів немає, а на руках не лише протокол, а акт видачі протоколу, копія цього акту нашому спостерігачу, це звучить дуже смішно. І так як ми на прямій комунікації з ЦВК, вони просто якісно, змістовно поінформовані, тому що територіальні комісії їм передають, що все чудово, скарг немає. Відповідно, ми вирішили скарги поширити на ЦВК і в порядку інформування, щоб вони мали на руках факти. Чи чекаєте якоїсь реакції від Центральної виборчої комісії і коли, якщо чекаєте? Ні, я не чекаю жодної реакції, вона в нас є, але не юридична станом на зараз. Знову ж таки, хочу підкреслити, ЦВК добре поінформовані про перебіг процесу і саме проблеми з підрахунком голосів, встановленням результатів. Але ми отримаємо лист, відповідь найближчим часом, хоча його зміст не має для нас жодного сенсу. Тому що все-таки в юридичному полі потрібно діяти в напрямку суду, над чим ми також працюємо. І ось, до речі, ви готуєте позови до суду. На якій стадії зараз підготовка? Чого ви будете вимагати у цих позовах і чого чекаєте, яких рішень від суду? Ну, знаєте, я би хотіла просто, знову ж таки, ви маєте розуміти, що ми вже такі в емоційній дещо стадії, три дні отримувати різні неприємні закиди у бік організації, яка працює чесно і відповідально. Я не буду інформувати суспільство про те, на якій стадії. Тому що коли почались дзвінки, начебто з Харкова до центрального офісу, ключове після істерії емоційної, що хотіли дізнатися, де саме зараз знаходяться паперові оригінальні копії протоколів від наших спостерігачів. Для того, щоб не нариватись на певну фізичну небезпеку для людей, для того, щоб документи не були викрадені або певним чином пошкоджені, ми будемо інформувати про всі наші дії за результатами їх фінального здійснення. Відповідно, як тільки позов буде зареєстрований в суді, позовна заява, ми обов'язково про це повідомимо. І все-таки, чого ви будете вимагати у позові і якої реакції чекатимете? Точніше, яких дій чекатимете, яких рішень від суду? Ми не говоримо про терміни, ключове, про суди. Ключове – це повторний підрахунок на тих дільницях, де виявлені розбіжності. Одночасно з позачерговими виборами міського голови у Харкові проходили до вибори народних депутатів у Херсонській та Черкаській областях, а також низка місцевих позачергових і повторних виборів. Десь іще опорі погрожували через виявлені порушення? Ну, опорі важко погрожувати. Скажу вам прямо, наприклад, я завтра матиму зустріч з генеральним секретарем Ради Європи, яка приїздить в Україну. Найближчим часом ви побачите інші інформаційні заяви з боку тих організацій, інституцій, які довіряють і підтримують організацію. Якщо ж говорити про якісь закиди, звичайно, вони завжди є, але 197 округ на Черкащині, 184 округ на Херсонщині вийшов трішки з кращим обличчям за результатами проведених виборів. Я маю на увазі, незважаючи на повідомлення про порушення, їхня статистика, відсоток покриття, якщо говорити навіть по виборчих дільницях, не був такий значний, щоб ми сказали, що це істотно вплинуло на кінцевий результат виборів. Зараз ми бачимо по факту сфальшовані протоколи, що є кримінальним злочином 158-3 стаття Кримінального кодексу. Це не є адмінка, це не є адміністративний ресурс, вагу якого, вплив якого дуже важко виміряти. На це, на жаль, наш парламент навіть не спромігся якісно описати саму подію, явище і встановити для неї санкцію.
Це є серйозний злочин. Відповідно, ми можемо говорити, що і вибори в Харкові, ну, на жаль, трішки екстраординарні порівняно з іншими парламентськими, які теж були дуже запеклі. Ми оприлюднювали, що в день виборів ми зафіксували 420 порушень в цілому в трьох цих регіонах. Для нас це три виборчі рівнозначні регіони, 311 з них припадали на місто Харків, але серед них є процедурні порушення, які щодо яких, наприклад, не звертаються до суду, щодо яких не звертаються до поліції, таке інше. Тим не менше, 311 порівняно з 50 і 59 на округах, це є великий показник. На жаль, спроби підробки документації, це лише на Харківщині ви з цим зіткнулися? На жаль, так. Також ви вже сказали, що... На жаль, я маю на увазі для Харківщини, для виборів, на щастя, в двох інших регіонах. Ви казали, що завтра матимете зустріч з Генеральним секретарем Ради Європи. Про що будете говорити? Подивимося, як сьогоднішній день закінчиться. Я інакше спитаю, які наслідки матиме ваша, може мати ваша розмова про вибори, зокрема в Україні, з Генеральним секретарем Ради Європи? Ну, перше, Україна є членом Ради Європи. І очевидно, що якщо мова йде про політичні права, виборчі процеси, то це один з ключових інститутів демократії, на який потрібно захищати, на який потрібно зважати. І Рада Європи дає нам серйозну підтримку Україні, маю на увазі, в експертному вимірі і адвокаційному, це Венеціанська комісія, до якої ми теж дуже часто за експертизою звертаємося як профільна організація. І Рада Європи моніторить Україну. Тобто якість виборчих процесів, в принципі, це частина загального моніторингу дотримання прав людини в країні. Відповідно, я вважаю, що ці вибори не були доволі таки чистими, щоб говорити виключно про виборчу реформу, що мало би бути ключовим змістом нашої розмови. І ну, я дуже сподіваюся, що навіть в Харкові ті учасники процесів, які призвели до виявлення відхилень в даних протоколах, ну, якщо говорити не літературно, а фактологічно, це фальсифікація виборчих документів, виборчої документації, приймуть рішення, як вийти з цієї ситуації з обличчям збереженим. Тому що це політична репутація обраної особи. І намагатись просто переслідувати в емоційний спосіб, там, казати, що вам тут жити в місті або інше, це не вихід ситуації. Тобто ви гадаєте, що відповідно навіть... я би радила припинити комунікацію в стилі «вас там не було, ви нічого не бачили, ви все врете» і таке інше, і перейти до конструктиву. Якщо є відхилення, знайти відповідального за це, тому що в кінці кінців ці 21 станом на зараз дільниця, вони не впливають на кінцевий результат виборів в місті Харкові. Але вони можуть вплинути на репутацію України у Раді Європи, так? Навіть місцеві вибори у Харкові. Будь-які вибори в будь-якій країні-члені Ради Європи можуть вплинути на репутацію України. Повірте, я як людина, яка давно працює в сфері демократії і перемовини, дипломатії частково, не зацікавлена в тому, щоб Україна несла репутаційні втрати. Відповідно, я вважаю, що діалог між сторонами має проходити конструктивно, але факти наявності фальсифікації приховувати не можна, тому що за декілька років в Україні будуть парламентські вибори. І там можуть бути використані ці самі технології. На жаль, ми цю історію проходили у 2004-му, 2010-му на місцевих, у 2012-му році. Я не хочу, щоб наша країна скотилася до того рівня конкурентності виборчого процесу. Дякую за розмову. Про тиск на громадянську мережу «Опора» та що її представники робитимуть далі, говорили з головою управління «Опори» Ольгою Айвазовською. Дякую. Нагадаю, після смерті міського голови Геннадія Кернеса у Харкові призначили позачергові вибори. Вони пройшли 31 жовтня. Координатор громадянської мережі «Опора» на Харківщині Микола Зінченко у вечір виборів у нашому ефірі сказав, що виявлені протягом дня порушення можуть вплинути на результат. Спостерігачі серед іншого зафіксували ймовірне контрольоване голосування. А наступного дня «Опора» почала фіксувати розбіжності у протоколах підрахунку голосів, якщо не сказала голова правління «Опори»
Ольга Євазовська, щонайменше на 21 дільниці. Нагадаю, що в день голосування працювали 605 дільниць. Результати виборів за виборчим кодексом мали оголосити не пізніше 12 листопада, але тепер будемо стежити за ходом судових розглядів. До зустрічі на Суспільному, Харків.